відроджувати, берегти основи життя – ця символіка призначення жінки стодзвонно озвалася у роботі Всеукраїнської науково-практичної конференції, тему якої визначено як «Духовні витоки Поділля – роль жінок в історії краю». Конференц-зала Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії зібрала науковців Управління освіти і науки, культури і туризму Хмельницької облдержадміністрації, Інституту історії України та Центру досліджень історії Подільського краю Національної академії наук України, вищих навчальних закладів та шкіл різних регіонів України. Вітальне слово проголосила ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, доктор педагогічних наук Інна Михайлівна Шоробура. Значу честь визначеного напряму досліджень окреслили перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Вадим Гаврішко, заступник голови Хмельницької обласної ради Василь Осадчий, голова міської просвіти Зоя Діденко. А збагатили науковий стрій доповідей виступи студентського хору академії та артистів Хмельницької обласної філармонії. Тематика конференції, відображена у роботі трьох секцій, охопила наукові дослідження про участь жінок Поділля у суспільно-політичному, соціально-економічному, у культурно-освітньому розвитку Поділля, а також дослідження втілення образів жінок-подолянок у літературно-мистецькій творчості, поетичному та музичному фольклорі. Зі 148 учасників дослідження теми – 19 – доктори наук, 42 – кандидати наук. Високим був і рівень регіонального представництва, оскільки окрім Хмельниччини – це Київщина, Львівщина, Рівненщина, Чернівеччина, Івано-Франківщина, Вінниччина, Тернопільщина, були гості з Польщі та Сполучених Штатів Америки. Один з ініціаторів проведення конференції – кандидат історичних наук Юрій Тилячий – зазначив. Цей захід носить важливе значення не лише в плані історико-культурних досліджень, а в плані того, що він є єдиним в Україні, в її регіонах, на регіональному рівні щодо визначення ролі та місця жінки в історії нашого краю. З нашим краєм пов'язали своє життя і діяльність значна кількість відомих жінок, які внесли величезний внесок в історично-культурну скарбницю нашої країни. Надалі можна буде ще раз проводити схожі заходи, тому що вони є надзвичайно цікавими і актуальними.